Мені вже скоро 53 роки, ніяких травм, ніякого старіння. Ви зможете так само. У мене була просто така супердубова ерекція, друзі. Зрозумієте, це працює. Так, гормоновикидні вправи працюють. Що будь-який рух, який ми робимо, він є фізіологічний. Ну, я щось ніде не бачив, щоб у нас в залах бігали собаки. Як то кажеш, там омегу-3 якусь там треба їсти для суглобів, це все маячня, друзі. Ви просто будете як такий величезний мішок. Чим тепліше, тим менше потрібно організму калорій. Не на око кидайте. Ніякі ложки, ніякі тарілки, ніякі черпаки – це не є справжнє мірило. Справжнє мірило – це вага і грами. Чи ти сушився на гейнері. Це як же все-таки тренуватися натуралу. В цій крупі найбільше корисної клітковини. Накінець-то атлет з слов'янським корінням накінець-то став містером Олімпія. Ютуб, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі тренуємося і спілкуємося. Ну, наразі вже останнім часом, як завжди, традиційно, тільки спілкуємося, щоб я подовше з вами поговорив, не витрачав час на вправи. Вправи я показую в інших своїх відео на своєму каналі. Якщо вас цікавить, обов'язково переглядайте, підписуйтеся. Якщо хто вперше дивиться мій канал, розкажу трохи про себе. Мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Вже скоро буде, до речі, мені 53 через декілька тижнів, ну, відповідно, вже буде 10 років, як я не використовую ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння, завжди активне та функціональне тіло, з мінімальним відсотком жиру, ніяких травм. Жити дуже-дуже довго, в ідеалі вічно. Ну, якось так, друзі. Якщо вас цікавить, підписуйтеся, ставте вподобайк відео відразу, можете авансом поставити. Гарантую, буде дуже цікаво. Отже, сьогодні спілкуємося. Я відповім на 3 запитання своїх підписників, а також трохи розкажу про своє харчування, про свою калорійність, ну і ще деяка така цікава інформація зі світу силових видів спорту. Отже, друзі, на початок, в попередньому відео я забув про це сказати, така вже традиційна інформація про людський організм. Друзі, щоб ви знали, з віком мозок починає в людини зменшуватися. Вчені говорять, що орієнтовно десь після 40 років. Отже, нам, щоб він не зменшувався, щоб організму показати, що мозок нам потрібен, ми завжди повинні працювати в тому числі і головою, друзі, інтелектуально, не тільки фізично, але в тому числі і інтелектуально. Щоб показати організму, мозок нам потрібен, зменшувати його не потрібно. Друзі, тут постає риторичне запитання, що є причиною, а що є наслідком – старіння чи зменшення мозку. Ви як думаєте? Напишіть про це в коментарях. Отже, трохи розкажу про свою вагу тіла, про свою калорійність. Нагадаю, моя ціль – рік тримати вагу тіла в межах 65-66 кг. Мій зріст 166 см, ну і наразі 166 мінус 100, стараюся бути в цих межах – 65-66 кг. Отже, на кінець минулого тижня моя вага становила 66 кг 400 г. 400 г я не дотягнув до заданих цих меж своїх, тому я зменшив цього тижневу калорійність на 50 кілокалорій, і цього тижня моя калорійність становить 2550 кілокалорій. Відповідно, в неділю був трохи менший читміл, я планував більший, але зробив його тільки на 5200 кілокалорій. Сіль була трохи присутня, ну, в якому плані? Я так додатково нічого практично майже не підсолював, хіба що так чисто для проформи, десь там буквально 0,1-0,2 грама додавав, але я використовував замість томатної пасти кетчуп, а в кетчупі там досить багато солі, ну і там десь орієнтовно між 2 і 3 грами на 100 грам кетчупа. Хоча я його багато і не використав, там грам 100, але якісь там цих пару грамів попало. Тому можна сказати, що практично без солі, ну ви зрозуміли, дуже-дуже мало було солі. Отже, це було 5200 кілокалорій, 30% вже традиційно, як у всьому моєму харчуванні, в тому числі і в читмілах, становив білок. Ну і відповідно, як я вже говорив, цього тижня я зменшив калорії, 2550 кілокалорій. До речі, забув сказати, за цей читміл, друзі, за цей день без фізичної активності, 5200 кілокалорій, я набрав кілограм 700 грам. Тобто на наступний день, понеділок вранці, я зважився, і моя вага після фізіологічних процедур, як ви розумієте, я завжди зважуюсь тільки після фізіологічних процедур, моя вага становила 1 кілограм 800 грам. Так, ну і
Як я вже й говорив, ще раз скажу, цього тижня в мене калорійність 2550 кілокалорій, з яких вже, ще раз скажу, вже традиційно 30% білок. Ну і відповідно розподілення інших макронутрієнтів таке: 44% вуглеводи і 26% жир. Інформація про це буде десь у форсованих субтитрах. Я їх прикріплю десь там, або спереді, або ззаді. Якщо вас цікавить, погортаєте, скільки там конкретніше відсотків, скільки грам цих всіх макронутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів. Ну, звичайно ж, якщо в мене буде доступ до комп'ютера і не буде якихось форс-мажорних обставин. Самі розумієте, який час. Тому, друзі, якось так. Знімаю я це відео наразі сьогодні 30 травня 2024 року. Коли я його буду монтувати і викладати, взагалі невідомо. Можливо, десь літо, кінець літа, можливо, навіть і осінь, а можливо, і дуже швидко, як вже там зорі співпадуть, так би мовити. Так, отже, що про цього тижневу мою щоденну калорійність. Так, як я вже і сказав, 2550 кілокалорій. Цього тижня я включив собі в раціон пшенична крупа. Мені дуже подобається, дуже прикольна, дуже прикольний смак. Супер, супер. До речі, має дуже багато позитивних властивостей, там дуже багато клітковини, набагато більше, ніж в вівсянці, в гречці. Ця крупа одна з лідерів, можна сказати, лідер. В цій крупі найбільше корисної клітковини для наших бактерій, які живуть в нашому кишечнику. Так, відповідно, кисломолочний сир цього тижня в мене 600 грам, 400 грам в день, 200 грам перед сном я їм. Також багато досить овочів, також є протеїновий омлет, я собі роблю, з протеїнового порошка яєчного, альбумін, він ще по-іншому називається, українського виробника, без смаку. Я собі розмішую його з водичкою, потім підтушую овочі і заливаю цією водичкою, цим протеїном. Ці овочі трошки підтушую, підсмажую, даю настоятися і виходить такий супер-супер протеїновий омлет. Ще туди даю цю протеїнову суміш 2 грама дріжджів, 2 грама розпушувачів і дуже прикольно смачно виходить так з овочами. Так, випиваю 4-5 літрів води, кожен день 150 грам кави міцної п'ю, це все, звичайно, враховано в мою калорійність. Цього тижня я не використовую знову ніяких спецій, не використовую ніякого солодкого у щоденній калорійності, це буде тільки на читміл. Я хочу за тиждень освіжити свої смакові рецептори. За рахунок цього я починаю відчувати справжній смак їжі, а я ще й сильно вживаю, до речі, в повсякденній калорійності також, наскільки, я думаю, ви зрозуміли це. І тому я дуже гарно починаю відчувати справжній натуральний смак оцих продуктів, що я вживаю. Різні овочі, крупа, кисломолочний сир, кефір. Дуже прикольно. Спробуйте. Просто спеції, вони трохи перебивають цей смак. Можливо, в деякій мірі десь підсилюють, десь трошки не підсилюють. Але так, без цих спецій, без солодкого ви відчуєте дійсно справжній смак продуктів. Це дуже прикольно. А потім, як ви навіть трошечки додасте якихось спецій, трошечки якогось солодкого, ви відчуєте якийсь зовсім інший, якийсь неймовірний смак, неймовірний кайф ви отримаєте від цього. Якщо не вірите, спробуйте. Думаю, вам також має сподобатися. Так, відповідно, сьогодні вже четвер. Моя вага вранці сьогодні становила 66 кг 200 г. Отже, це менше, ніж того тижня. Зменшення калорій працює, але ще мені не стає 200 г. Я подивлюся, яка вага буде до кінця до кінця тижня, і відповідно вже від цього буду підштовхуватися, який в мене буде читміл, чи в моїй повсякденній калорійності, чи трошки буде більший. І відповідно, якщо я не опущуся до своїх меж, які я запланував 66-65 кг на наступний тиждень, я мінусую ще 50 кілокалорій, і моя повсякденна калорійність буде вже становити 2500 кілокалорій. І відповідно, рано чи пізно я все одно дійду до цих своїх меж. Чому? От в мене було, коли було трошки холодніше, в мене було більше калорійність, і 2650, і 2700 кілокалорій. А чому зараз не вистачить, 2550, і я все одно не можу впуститися? По-перше, друзі, стало тепліше. На мою думку, чим тепліше, тим менше потрібно організму калорій. Тому що, на мою думку, з мого власного практичного досвіду, для обігріву в холодну пору часу, або коли відносно більш-менш прохолодно, організму потрібно більше кілокалорій, чим для того, щоб охолодити організм. Тобто, для того, щоб охолодити організм,
мені здається, потрібно менше кілокалорій. А якщо взяти до уваги, що зараз не є так дуже жарко, але вже і не є холодно, відповідно, оця от моя калорійність зменшується. Ну і зараз традиційно вже не сезон, тим більше така навколишня обстановка, так би мовити, політична у світі. Людей стало ходити набагато менше от після Пасхи, відповідно, в мене менше тренувань, я трохи менше рухаюся, але я нічого, я оцей зменшений рух компенсую собі зменшенням калорійності. І побачите, друзі, в мене завжди буде та вага тіла, яку я захочу, мінімальний відсоток жиру, і буде завжди супер вигляд. Якщо вас таке цікавить, приєднуйтеся, будемо співпрацювати по тренуваннях, по харчуванню, по дієтах, по доставці їжі. Я можу вам готувати, доставляти, щоб ви цим всім, так би мовити, не парилися. Тільки поїли і все. І контролюйте те, як і я, вагу тіла. Так. Отже, все, про калорійність, про вагу тіла розказав. Ще декілька цікавих фактів зі силових видів спорту. Отже, як ви знаєте, є такий зі Словаччини бодібілдер Міхал Крижаник. Він виступає на конкурсах Містер Олімпія. Його ще називають біла слов'янська надія бодібілдинга. Він словак, отже він, як ви зрозуміли, слов'янин, і всі мають надію, що він все ж таки стане містером Олімпія. Ну, звичайно ж, тут і в Росії з'явилася ще одна, так би мовити, біла слов'янська надія. Це такий Віталій Угольніков. Він вже досить давно емігрував у Бразилію, не живе в Росії, виступає під бразильським прапором, наскільки я зрозумів, вже навіть має бразильське громадянство, чи вже ось його получить, але на конкурсах, оцих, що він зараз перейшов професіонали, і на оцих от підготовчих конкурсах, де розіграють путівки на містер Олімпія. Йому, на жаль, поки що не вдалося виграти перше місце. Мені здається, його засудили, він мав би зайняти перше місце, тому що об'єктивно він виглядав краще, чим той претендент, що в нього виграв і отримав путівку на цьогорічний конкурс містер Олімпія. Але менше з тим, він мені як атлет, дуже, як його форма, дуже-дуже подобається. Тому бажаємо успіху, щоб він виграв путівку і щоб він дуже-дуже гарно і пристойно виступив на містер Олімпія. Також, як і Міхал Крижаник з Словаччини, слов'янин також побажаємо йому успіху. Щоб на кінець-то атлет з слов'янським корінням на кінець-то став містером Олімпія. Так, отже, в нього на каналі було таке відео, де йому задавали різні запитання, як він харчується, і він сказав, що він в день їсть 4,5, орієнтовно 4,5-5 тисяч кілокалорій. В нього 5 прийомів їжі, в нього 300 грам білка в цій калорійності, 4,5-5 тисяч кілокалорій в день. Також перед тренуванням він випиває гейнер, він рекламує фірму SkyTech Nutrition, відповідно в нього все спортивне харчування SkyTech Nutrition, отже він випиває цього гейнера. Також в нього в раціоні присутній протеїн SkyTech Nutrition від Argo, такий вуглеводний комплекс, також він вживає яйця, крупи різні, в основному вівсянку, рис, інколи картоплю, інколи пасту, тобто спагеті. Також в нього завжди в раціоні присутня курятина, риба, кисломолочний сир, овочі, фрукти. Перепрошую. SkyTech, точно, SkyTech Nutrition він SkyTech Nutrition, рекламує SkyTech Nutrition. В нього контракт з цією фірмою, він їх рекламує. Так. І його запитали, чи їсть він перед сном. Він каже, так, останній прийом їжі в нього перед сном, і він їсть і йде спати, і дуже гарно спиться йому. І в нього ще є кисломолочний сир. Не пам'ятаю, чи я говорив, якщо не говорив, ще розкажу. Також кисломолочний сир в нього є присутній в раціоні. Куарк англійською мовою. Куарк, я спеціально подивився, переклав, значить, кисломолочний сир. Не жирний, кисломолочний сир. Також він кави багато не п'є, випиває 4-5 літрів саме чаю в день. І перший прийом їжі в нього відразу після пробудження, а саме в 7 годин ранку, відповідно 5 разів, останній перед сном і йде спати. До речі, його запитали, чи він зважує їжу, він сказав, так, звичайно, що зважує. Кожен прийом їжі він зважує на вагах, в грамах, щоб знати точно, скільки він їсть калорій. Тобто так само, як і я, друзі. Зверніть увагу, хочете мати завжди гарний вигляд, обов'язково рахуйте свої калорії, рахуйте розподілення макронутрієнтів в цих калоріях, білки, жири, вуглеводи і, звичайно ж, зважуйте їжу. Не на око кидайте. Ніякі ложки, ніякі тарілки, ніякі черпаки – це не є справжнє мірило. Справжнє мірило – це вага і грами. Ось це вам точно покаже, скільки у вас калорій. Ну, скажімо так, набагато точніше, чим то, що ви собі на око будете там відміряти. Так, все.
Про Михайла Крижаника розказав. Ще пару слів, дивився таке відео, Хантер Лабрада, такі у нього досить цікаві відео, там він різні вправи показує. І на що я звернув увагу, це, звичайно, його власний приватний зал, там Лабрада якийсь там жим, чи як там, я вже забув точно, як він називається. І в нього там завжди бігає дві собаки на тренуваннях. Як ви вважаєте, це нормально чи ні? Ну, я щось ніде не бачив, щоб у нас в залах бігали собаки. До речі, Майк Охер є такий також відомий атлет, і в нього також є собака, і він також їх дуже часто бере на тренування, причому на тренування в чужі зали, не його власні. І ніхто ніяких зауважень не робить. Як ви думаєте, нас би пустили когось з бойовою собакою, от як у цього Хантера Лабрада, чи ж навіть з двома побігати в залі під час тренування? Думаю, що ні. Але таке, можливо, у вас це такий цікавий факт, хотів вам про нього розказати. Так. Друзі, відповідаю перше запитання свого підписника про природній рух в суглобах. Ну, тобто, як вам сказати, це не питання в коментарях, це мене запитали в залі, але людина підписана на мій канал, тому я вирішив прокоментувати це запитання. Я йому відповів, але вирішив ще вам розказати, можливо, вам буде цікаво. Отже, у нас була така невеличка не дискусія, він сказав, що рух бажано, щоб був природній, фізіологічний в суглобах, мовляв, тоді ми не травмуємося. Ну, частково, звичайно, можна з цим погодитися, але насправді я вважаю так, друзі, що будь-який рух, який ми робимо, він є фізіологічний. Тобто, суглобова сумка, ну, зокрема, я тоді ми говорили про плечі, ну, зокрема, суглобова сумка, вона розрахована на те, щоб ми робили рухи в різних проекціях. Розумієте? Якщо ми можемо зробити якийсь рух, він вже є фізіологічний. Інше питання, щоб не перевантажити його в цьому русі. Розумієте? Щоб це не було якесь неадекватне навантаження. Адже ви самі зрозумієте, якщо навіть ви на якийсь суперміцний кран будете працювати на цьому крані, піднімати, до прикладу, якусь вагу, яка більша, ніж за технічних умов йому потрібна, ну, любий кран з любим запасом міцності рано чи пізно зламається. Тому, друзі, для того, щоб не було ніяких проблем з суглобами, по-перше, завжди має бути адекватне навантаження, його потрібно збільшувати поступово, щоб суглоби, зв'язки адаптувалися, сухожилля, щоб ви нічого собі не порвали. Ну і, звичайно ж, як ви самі розумієте, я вже не раз це говорю, щоб у вас були здорові суглоби, вам треба пити багато рідини, не відчувати спраги, орієнтовно, якщо ви активна людина, 40-50 мл на кожен кілограм вашої ваги. Тобто, якщо ви важите 80 кг, орієнтовно в районі 4 літрів рідини ви маєте випивати, і тоді з великою ймовірністю ніяких проблем з суглобами у вас не буде. Також має бути достатньо білка в раціоні, мінімум, на мою думку, 30%. Тому що білок і вода – це синовіальна рідина, яка омиває наші суглоби, яка живить їх, забирає продукти розпаду, кров не підходить до суглобів, кров'ю вони не живляться, тільки водою, тобто шляхом дифузії. Отже, синовіальна рідина – це білок і вода. Ніякого жиру там практично немає. Як то кажеш, там омегу-3 якусь там треба їсти для суглобів, це все маячня, друзі. В синовіальній рідині практично там немає ніякого жиру і практично немає ніяких вуглеводів. Це вода і білок. Завдяки цьому живляться суглоби. І відповідно ми маємо рухати цими суглобами, щоб там був рух, щоб шляхом дифузії вони брали поживні речовини, відновлювалися, і ця синовіальна рідина забирала продукти розпаду і несла їх до нирок, і ми виводили ці продукти розпаду з організму. А якщо ви будете пити багато води, у вас завжди буде гарний аналіз на нирки, у вас не буде ніякої мочовини, ніякого креатину підвищеного в цій сечі, що ви здаєте на аналіз, і у вас завжди буде гарний аналіз на нирки, в тому числі. Отже, друзі, зрозуміли мою позицію, відповідаю трошки прискорено, бо бачу, вже прийшов мій наступний клієнт на персональне тренування. Відразу відповідаю на друге запитання. У мене, я колись робив таке відео про гейнери, ну, які, на мою думку, гейнери, навіщо їх вживати, як їх вживати, щоб набирати масу. Ну і підписник, хейтер, чи підписник, чи не підписник, одним словом, там таке запитання мені задали. Не пам'ятаю, чи я його відповідав, але так прийшло мені на думку, мені здалося, що я на нього ще не відповідав, тому відповім. Отже, він мене запитав, так говориш, нам розказуєш тут про гейнери, типу, а чи сам ти на гейнері цієї досягнув, ну, такої, чи ти сушився на гейнері. Друзі, що можу сказати? Звичайно, що гейнери я вживав в періоди, коли мені потрібно було набрати масу, коли мені потрібно було набрати екстремальну масу. Ну, я не постійно їх вживав, тому що я вважаю, що
простіше з'їсти солодкого собі якогось, але гейнер це дуже зручно, ти просто собі замішав коктейльчик, не паришся, нічого не зважуєш, там, ну зважив тільки скільки треба порошка і все. Добавив водички, там все, не треба там ні кашу варити, ні цукор туди кидати, ні ще щось там мішати, просто тупо зважив собі гейнер, залив водичку, випив приємний смак, багато калорій, дуже-дуже прикольно. Звичайно, я їх вживав. Особливо, якщо мені їх дарували, мені часто їх дарували, я їх вживав, і це мені допомагало набирати в тому числі м'язову масу. Так, але я на гейнері, звичайно ж, не сушився, тому що я вважаю, що сушитися потрібно на таких продуктах, які мають низьку енергетичну цінність. Що мається на увазі? Вони об'ємні, але там мало калорій. Ну, до прикладу, різні фрукти, фрукти, можливо, ні, різні овочі, ну, типу, допустимо, капуста, морква, буряк, цибуля, ну зрозуміли, так, от такі от, особливо от капуста дуже гарно, там вона досить велика, об'ємна, там мало калорій і дуже-дуже гарно наповнює кишечник, у вас відчуття ситості, вам легше терпіти цей голод. Ну а якщо ви вип'єте гейнер, він вас дуже, інсулін підскочить, він у вас дуже швидко засвоїться, і ви там, ну, допустимо, через годину будете ще більш голодніші, тому що і інсулін в тому числі піднявся, і інсулін сприяє апетиту. Тому я вважаю, що на солодкому сушитися не потрібно, ну в тому числі і на гейнері, тому що це швидкі вуглеводи. Тим більше, що про ці гейнери я розказував не те, як підсушитися, а те, як набирати масу. Тобто, якщо вам потрібно з'їсти дуже-дуже багато калорій, і вам досить важко їх з'їдати, а я сам можу вам сказати, що, до прикладу, з'їсти там 6, 7, 8, 10 тисяч кілокалорій, ну досить важко, особливо пересічній людині, яка має не дуже, так би мовити, підготовлений ферментативно-шлунково-кишковий тракт. Набагато простіше випити собі гейнера, і це швидше засвоїться, і буде сприяти ще й викиду інсуліна, у вас підніметься апетит, і ви захочете ще щось з'їсти. Тобто, з точки зору набору маси, дуже-дуже гарний продукт гейнер. Обов'язково використовуйте, якщо вам потрібно набрати масу, і ви не можете їсти, до прикладу, багато крупи. Якщо не хочете гейнери, солодіть собі каші, включайте якісь варення, щось солодке, додавайте трошки більший відсоток жиру, жир легше з'їсти, він менший об'єм має. Але все ж таки я вважаю, що гейнери мають бути присутні. Єдина помилка тих, хто говорить, що гейнери це щось непотрібне, ну, як правило, це, як ви самі розумієте, люди з великим відсотком жиру, і вони роблять дуже-дуже велику дурницю, коли починають набирати масу, не позбувшись цього жира. І тоді вони разом з масою набирають ще й додатково жир. До цього, що в нього є, що вони мають жир, ще додатково набирається жир, в них набирається маса і жир, і вони такі стають, ну, як вантажники, якісь такі грубі, ну, зовсім на атлетичний вигляд, но зато в них росте, так би мовити, загальна вага тіла. Отже, якщо вас цікавить атлетичний вигляд, значить ви повинні до мінімуму скинути жир і потім поступово набирати суху м'язову масу, і ви будете завжди гарно атлетично виглядати. Якщо ж ви починаєте набір маси з гейнером чи без гейнера, не має значення, маючи великий або навіть середній відсоток жиру, то будьте готові, що до того, що ви наберете масу, в тому числі і м'язову масу, ви наберете і жир. І цієї м'язової маси практично не буде видно. Ви просто будете як такий величезний мішок. Ну, зовсім не атлетичний вигляд. М'язи будуть набиратися, але вони будуть покриті жиром, і ви просто ці м'язи не побачите. Отже, друзі, сподіваюсь, ви зрозуміли. Якщо ви хочете набирати масу, якщо вам важко з'їдати, обов'язково підключайте гейнери, але перед цим просушіться, щоб у вас був мінімальний відсоток жиру. Якщо ж ви хочете просушитися, скинути вагу, вважаю, гейнер не потрібно використовувати, просто їжте якісь крупи, які мають великий об'єм, там гречка, допустимо, пшенична, ячмінна, вівсяна, які мають великий об'єм, які заповнять вам кишечник, у вас буде відчуття ситості, і вам буде набагато легше терпіти оцей от голод. Ну, звичайно, що голод має бути невеличкий, але має, інакше ви просто не підсушитесь, інакше ви просто не скинете вагу. Так, сподіваюсь, відповів. Третє запитання. Задали мені також в залі вже черговий раз, як же все-таки тренуватися натуралу? Чи є якась відмінність з тренуванням хімічних атлетів? Я вже не раз на це відповідав, але раз це запитують, мушу ще раз і ще раз буду вам про це говорити. Отже, друзі, звичайно, відмінність є. Не слухайте хіміків. Хіміки, про що вам завжди говорять? Що вам треба обов'язково, щоб там був пампінг, якісь там суперзакислення, щоб гормони дійшли в м'язи. Друзі, це все дурниці. Це працює тільки на хіміків. Вони собі вкололи гормони, в них великий рівень анаболічних гормонів, які сприяють кращому засвоєнню білка, які сприяють кращому, більшому азотистому
балансу, завдяки цьому в них зростає м'язева маса навіть на цьому пампінгу. Натуральний атлет має тренуватися трошки по-іншому, він повинен використовувати більш-менш великі ваги, завжди старатися втримувати або навіть потрохи піднімати силові показники. Ну, звичайно, це я говорю про тих натуральних атлетів, які хочуть набирати м'язеву масу. Якщо вас цікавить здоров'я, довголіття, м'язева маса не потрібна, вам не потрібно дуже гнатися за цими силовими показниками, можливо, десь в якійсь гормоновикидній вправі, така, щоб була більш-менш велика вага, щоб був гарний викид власних анаболічних гормонів, в тому числі тестостерона, завдяки якому ви не будете старіти. А от якщо вас цікавить іменно набір м'язової маси, так, ви повинні завжди старатися працювати з більшою вагою. Тому що той атлет, який працює з більшою вагою, в нього завжди буде більша м'язова маса загальна, натуральна, чим той атлет, який не працює з меншою вагою. До речі, це ж саме і стосується в хіміків. Ну, але хіміки це ще нівелюють, наприклад, синтолом. Вони собі закачують масло синтолове в м'язи і, відповідно, вони навіть можуть на такому легесенькому пампінгу, їх роздуває, вони стають такі надуті. Ну, зрозумійте, це не шлях натурального атлета. Цим відрізняється тренування натурального атлета від хімічного атлета. Звичайно ж, треба згадати про генетику. Є люди, які мають дуже гарні, красиві кріплення м'язів, яким достатньо попрацювати з невеличкою вагою, можливо, навіть і в більшій кількості повторів, можливо, навіть і натуральні. Їх дуже гарно роздуває, і вони дуже мають гарні такі великі об'ємні м'язи. Але повірте, друзі, якщо вони будуть працювати з більшою вагою, у них все одно будуть великі м'язи. Це ж саме і стосується і хімічних атлетів. Якщо хімічний атлет буде працювати з більшою вагою, апріорі в нього завжди буде більше м'язів, чим в атлета, який працює з меншою вагою. Петя, привіт, вже зараз починаємо. Отже, друзі, трохи збив мене Петя. Ну, сподіваюся, ви зрозуміли, що я вам хотів сказати. Чим більша вага, з якою ви працюєте, в тому числі навіть це може бути силовий пампінг, допустимо, пампінг може бути і в районі 6 разів, коли ви так безперервно рухаєтеся без зупинок, і 8 повторів, і 10 повторів. Але якщо це буде така дуже гарна, оптимальна вага, що вам важко робити, це завжди буде краще, чим коли ви будете собі так навіть навантажуючись там досить сильно, допустимо, робити на 20 повторів з однією вагою, чи будете робити на 8 повторів з більшою вагою. Я вам гарантую, що при однаковій генетиці, при однаковому відновленні, при однаковому харчуванні, при всіх цих рівних однакових умовах, завжди той, хто працює з більшою вагою, натуральний атлет, ненатуральний атлет, в нього завжди буде більша м'язова маса, чим той, хто працює з меншою вагою. Якщо ж вам м'язова маса не потрібна, тоді не потрібно гнатися за силовими показниками, працюйте в комфортному режимі, основне, щоб була гормоновикидна вправа, яка задіює тазове дно. Тобто різний вид присідань, різний вид станових тяг, ну, сподіваюся, зрозуміли. До речі, вчора робив гак присідання, мені було дуже важко. В такому силовому пампінгу 10, 8, 6 разів без зупинок, вверх-вниз. Останній підхід на 6 разів мені було дуже важко, друзі. І щоб ви думали, сьогодні вранці мені снився взагалі якийсь лівий сон. Я проснувся під ранок сходити в туалет, і в мене була просто така супердубова ерекція, друзі. Зрозумієте, це працює. Так, гормоновикидні вправи працюють, повірте. Можу підтвердити своїм практичним досвідом. Отже, друзі, все, буду завершувати, людина чекає. Був радий з вами спілкуватися. Якщо сподобалося, пишіть якийсь коментар, ставте вподобайк, підписуйтесь на канал. Чекаю вас на персональні тренування, складання програм харчування. І до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, мені вже скоро 53 роки, ніяких травм, ніякого старіння. Ви зможете так само. Приєднуйтесь.